Космолот, готуймо перемогу. Стосовно контрнаступу, маємо так останні заяви. Зараз всі справді в такому величезному очікуванні. Всі матеріали західної преси і української, в принципі, також присвячені саме цьому питанню. І от після особливо зливу документів, так званого так Пентагону, Олексій Данілов прокоментував загалом і оцей злив, і також прокоментував про плани контрнаступу України і що там взагалі очікувати, і на що варто сподіватися. Так, от наш секретар РНБО Олексій Данілов заявив, що насправді ЗСУ мають не один варіант розвитку події. І зовсім не один, не два і не три, а набагато більше. І взагалі рішення про контрнаступ буде прийматися буквально в останній момент Генеральним штабом України. Так? Зокрема, наголосив Даніло, що військове командування наразі пропрацьовує різні варіанти розвитку подій на фронті, тому остаточний план, власне, нікому не відомий. Раніше, до речі, Даніло заявляв, що взагалі про план якийсь приблизний контрнаступу знають до 5 осіб, він не називав цих осіб. Ось, але зрозуміло, що це вище військово-політичне керівництво нашої країни. От цитата Данілова: ми свідомі про всі процеси, що відбуваються на фронті, усі припущення стосовно планів українських військових, в тому числі щодо контрнаступу, не мають під собою ніякого підґрунтя. Це все буде вирішуватися в останній момент, коли буде прийматися остаточне рішення. Тож мусимо розуміти так, що і, до речі, Данілов також наголошує, що усі вся мова, так, усі розмови не лише про той контрнаступ, який зараз очікують, а загалом про всі плани України, про те, як ми будемо звільняти абсолютно всі тимчасово окуповані території нашої країни, адже зрозуміло, що контрнаступ – це не одна битва, це серія битв, які обов'язково будуть, які над якими працюють, над планами працюють Збройні Сили України, Генеральний штаб. Тож бачимо, що насправді невідомо, коли і що буде відбуватися, будемо очікувати інформації. І попри всі заяви, все ж таки варто лише чекати на те, що вже станеться, поки тому що точно не буде якоїсь, умовно кажучи, дати, з якої розпочнеться контрнаступ. Але, як запевнив Данілов, обов'язково зараз всі варіанти пропрацьовуються і остаточне рішення буде прийнято буквально в останній момент. Історія з прогнозуванням того, як може розвиватися український контрнаступ, вона загострилася після злиття секретних документів так званих Пентагону. Ми цю тему сьогодні будемо обговорювати. Вже відбувся цієї ночі за нашим часом арешт підозрюваного, відповідального за злив цих документів. І ця історія знову розвивається. Ну, але там, власне кажучи, містилось в тих документах, що там, можливо, в Пентагоні й сумніваються, чи буде успішний контрнаступ. Тобі тому різноманітні спекуляції, версії вони витали в повітрі. Президент Зеленський теж у своєму зверненні тему контрнаступу прокоментував. Заявив він, що знову було проведено військовий кабінет, тобто фактично ставку Верховного Головнокомандувача, де були присутні усі наші генерали, керівники, військове керівництво. Ну і, власне кажучи, запевнив президент, що наш удар по ворогу буде потужним, що готуємо саме серйозно, що надходить зброя від західних партнерів. Ще не все надійшло, до речі, ще чекаємо важливих таких поставок. Ну, але пряму мову президента можемо зараз у цій частині якраз послухати. Провів військовий кабінет. Особливий формат роботи з керівниками нашого сектору оборони, нашими командувачами, розвідкою, офісом. Лише те, що прямо необхідно для управління передовою і забезпеченням активних дій України, захистом нашої держави від російського терору. Це було змістовно. І наші дії будуть потужними. Готуємо хлопців і дуже чекаємо постачання зброї обіцяне партнерами. І по максимуму наближаємо перемогу. По максимуму дух єдності. По максимуму ефективність. Підготовка теж по максимуму. Тож наші дії будуть потужними. Власне кажучи, риторика президента от в цій частині, в цьому зверненні, спрямована на розвіяння будь-яких сумнівів, спекуляцій навколо того, готова Україна, не готова. Ми готуємося, серйозно і розуміємо, що травень, червень можуть бути справді переломними у цій війні і мають бути такими, тому що дійсно потрібно цього року вже не перебирати ініціативу от на наш бік. Абсолютно ворога потрібно витісняти з наших територій, звільняти і Приазов'я, і схід країни. До цього готуємося відповідально, підтримуємо нашу армію на цьому шляху.